Відкрити невідому пам'ятку у Полтаві – мрія для науковця. І нехай усі залишки старовини сумлінно підраховані, обміряні і атрибутовані попередниками. Нехай відомості про видатні споруди вже давно розсипані по численних довідниках. Втім, зупинимося, будемо реалістами. Таємничих стежок на землі менше рік від року. І кому, як не Валерію Тригубову, завзятому досліднику полтавської архітектури, знати про це? Тим часом, як не дивно, саме глибока обізнаність і пробуджує подекуди надії на відкриття. Отож, перенесемося подумки років на 110 назад. Незвичайні будівлі на початку ХХ століття стали з'являтися не лише на центральних вулицях Полтави. Ось і тут, на колишній Дворянській, тепер це вулиця Паризької комуни, у 1906 році постало для свого часу фантастичне чи казкове, це вже як вам подобається, творіння архітектури і мистецтва. Замовником особняка був один із найзаможніших мешканців тогочасної Полтави – будівельний підрядник Бахмутський. Той самий, що за проєктом відомого архітектора Кобілєва зводив у нашому місті будинок Дворянського і Селянського банку. Цей факт у розвідці Валерія Олександровича Тригубова – один з ключових. Чому? З часом зрозумієте самі. Дуже довгий час практично ніхто, навіть я, намагався атрибутизувати цей будинок, з'ясувати, хто ж його автор, хто його побудував. І зовсім недавно, практично випадково, хоча я бачив і ту споруду, яка спонукала мене зробити порівняльний аналіз, але якось не складалося. А це зовсім недавно воно склалося. І хоча це ще поки що гіпотеза, вона документально напряму не підтверджена, але там неозброєним оком видно, що особняк Бахмутського запроєктував Лешик Дезідерій Владіслав Городецький, той відомий славетний Городецький, який автор «Дома з химерами», готичного собору в Києві, і автор «Караїмської кенаси» київської, яка і стала, так би мовити, предметом порівняльного аналізу кенаси і особняка Бахмутського. У мавританському стилі в Україні побудовані лише дві споруди. Одна з них – згадувана караїмська кенаса у Києві, зведена у 1902 році. Ось як вона виглядає на фото і на кресленнях. І не професіонал, просто спостережлива людина помітить. Схожість цієї будівлі і особняка Бахмутського безсумнівна. Знаєте, є така інтелектуальна гра. На двох картинках віднайти якомога більше спільних рис. Спробуємо подивитись і пошукати разом. Загальна структура фасадна караїмської кенаси і фасадна структура особняка Бахмутського дуже схожі, і це видно на порівняльних таблицях. І навіть в деталях, в фрагментах принцип композиційного вирішення ідентичний. І якщо хтось каже, а можливо це хтось компілював, хтось копіював Городецького. Ну, по-перше, особняк Бахмутського дуже довершений за пропорціями і за членуваннями, за всіма деталями. По-друге, Городецький був не тим архітектором, який дозволив би використовувати його прийоми і манеру без його дозволу, з порушенням авторських прав. Та ніхто б і не наважувався на початку ХХ століття порушувати авторські права такого славетного метра, як Городецький. Остаточне доведення авторства архітектора Владислава Городецького може піднести статус полтавської пам'ятки до значення загальнодержавних. Бо справжня краса – це ознака вічності. Скільки не вимірюй її, не вичерпаєш ніколи.